Міська рада проігнорувала судове засідання щодо будівництва житлового комплексу «Ля Мер». У цій справі мерія є відповідачем. Одесити намагаються скасувати видані чиновниками містобудівні умови та обмеження. Умови та обмеження нібито надавалися департаментом архітектури. Проте департамент архітектури вказав неодноразово і в відзивах, і в інших документах, що вказані умови та обмеження не зареєстровані в департаменті архітектури. І в цьому питанні, яким чином може будуватися житловий комплекс, величезна будівля на березі моря, без того, щоб міська рада видавала умови та обмеження. Умови та обмеження – це ключовий документ для будівництва. Крім того, прямо на місці будівництва виявили стару штольню. Вона перебуває на балансі одного з управлінь мерії. Споруду під час видання дозвільних документів не врахували. Це є одне з грубих порушень містобудівних умов, тому що вони повинні містити інформацію про такі інженерні об'єкти, їх немає. І додатково ми раніше в первісному позові описували про пляжну зону, що будівництво ведеться в частині 100-метрової, яке порушує. І в зазначеному порядку, який діяв станом на дату видачі містобудівних умов, також мало бути зазначено це обмеження в самих містобудівних умовах, проте таких відомостей немає. ЖК «Ля Мер» почали будувати прямо на схилі 13-ї станції Великого фонтану ще минулого року. І чиновники, і забудовник тоді запевняли, що це лише берегоукріплення. Однак згодом тут почали продавати апартаменти біля моря. Одесити декілька разів виходили на акції протесту, аби завадити зведенню ЖК «Ля Мер». 3 квітня окружний суд ухвалив зупинити будь-які роботи на цій ділянці. Проте забудовник це рішення проігнорував.